Знеструмлення 25 серпня санаторію «Пектораль» на острові Хортиця сталося внаслідок виникнення аварійної ситуації в електромережах через грозу, що кілька днів поспіль вирувала у Запоріжжі. Жодних навмисних відключень від енергопостачання без дозволу Запорізької обласної військової адміністрації не здійснювалося. Про це Суспільному повідомила речниця ПАТ «Запоріжжяобленерго» Зарослава Цупренко. В одній з трансформаторних підстанцій, від якої заживлений, зокрема, і санаторій «Пектораль», сталося пошкодження електрообладнання. І 25 серпня воно вийшло з ладу. Аварійно-відновлювальні роботи були ускладнені обмеженнями військового стану, серед іншого і впровадженою у Запоріжжі комендантською годиною, а також над великими обсягами пошкоджень, які щодня виникають в електромережах через бойові дії, і так само над великим навантаженням на наші ремонтні бригади. Втім, з огляду на соціальну значимість цього об'єкту, «Запоріжжяобленерго» віднайшло можливість протягом доби усунути всі пошкодження та відновити енергопостачання санаторію «Пектораль». Нагадаємо, зранку 25 серпня в санаторію профілакторію «Пектораль» без попередження керівництва закладу відключили електропостачання. Понад добу майже 100 переселенців залишилися без електрики. 26 серпня журналісти Суспільного звернулися до працівників «Запоріжжяобленерго» з проханням роз'яснити ситуацію. Однак в компанії заперечили навмисне припинення електропостачання у лікувальному закладі. Цього ж дня о 15-й у санаторію відновили електрострум.